Ваша дитина любить співати? Ми навчимо її робити це правильно і професійно. Дитяча хорова школа «Зоринка» запрошує на навчання дітей віком від 6 до 9 років. Окрім хорових дисциплін, учні навчаються індивідуально – мистецтву вокалу та гри на музичних інструментах. Чекаємо вас за адресою вулиця Грушевського, 2А, телефон 25 15 90.